Вітаю, це новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події середи найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. На Дніпропетровщині перевірили систему централізованого оповіщення. Сирена одночасно лунала з 360 гучномовців по всій області. Калюжам бій. У Дніпрі в дворах багатоповерхівок будують з нуля та реконструюють зливову каналізацію. У Дніпровській політехніці вже тиждень працює унікальна лабораторія для практичних занять студентів. З думкою про майбутнє учні 11-ї гімназії Кам'янського провели екотиждень для однолітків. Розповідали, як допомогти планеті одужати. У Дніпрі пройшов чемпіонат міста серед студентів-легкоатлетів місцевих вишів. На змагання зібралися майже 400 спортсменів. І тепер про це та інше більш детально. Хворих на COVID-19 більше. За останню добу на Дніпропетровщині захворіла 271 людина. І зросло не лише число заражених, а й кількість смертей. Щодня від ускладнень недуги у регіоні помирає 4-5 людей, кажуть у обласному департаменті охорони здоров'я. Побільшало й ковідних пневмоній. Лише цього місяця вже 540 випадків. Для госпіталізації коронавірусних хворих у лікарнях області створено 3400 місць, чверть вже заповнені. Вражає і кількість заражених медиків – 145. Якщо область продовжить збільшувати показники захворюваності такими темпами, маємо усі шанси за кілька тижнів опинитися вже у помаранчевій зоні, кажуть фахівці. Любая пневмония и любое состояние средней тяжести, оно требует кислородного лечения. На сегодняшний день в городе где-то порядка 1150 кислородных точек. Это значит, что кислородное лечение, сейчас мы смотрим по нашим показателям, кислородного лечения требует где-то порядка 35-40% пациентов. Поэтому мы по загруженности где-то сейчас имеем резерв по кислородным точкам где-то половина, ну, может, процентов 60. Немовлятам потрібна підтримка. У центрі матері та дитини імені Руднєва виходжують пацієнти вагою від півкілограма. Фахівців у медичному закладі вистачає, а ось ліків і засобів гігієни інколи бракує. Особливо медперсоналу, який доглядає покинутих дітей. Допомагати новонародженим міцно охопитися за життя будуть спільно центр Руднєва та один з благодійних фондів Дніпра. Вони підписали меморандум. Відділення інтенсивної терапії новонароджених Центру матері та дитини імені Руднєва працює 35 років. Зараз під опікою медиків 10 маленьких пацієнтів. Найменший важить усього 600 грамів. Щоб виходити крихіток, потрібні специфічні препарати, говорять лікарі, але вони надто дорогі. Допомога лікарі потрібна завжди і конкретно кожному, ну, деяким дітям конкретно, тому що, к сожалению, не все препараты, которые применимы и которые необходимы в нашей работе, не все препараты больница может закупить, исходя из того перечня, который нам предоставил кабинет министра. А у відділенні патології новонароджених зараз 20 малюків, найменшому 3 доби. Здебільшого малечі у лікарні разом з мамами, проте є й покинуті дітлахи. Зараз медики дбають про 4-місячного хлопчика, якому зробили операцію на серці. У нас в відділенні знаходяться діти першого місяця життя, преимущественно, з различною патологією. Здесь дітки є і недоношені, і з пораженням центральної нервної системи, діти з пороками розвитку, які требують хірургічного лечення. У нас в відділенні вони потом проходят курсы восстановления после операции. Мамы лежат вместе с детками, но иногда бывает, что мы можем взять, оставляем, у нас находятся дети без родительского попечения, тогда они, к сожалению, у нас задерживаются на более длительный срок. В центрі матері та дитини розповідають, у них вистачає фахівців. Є й сучасне діагностичне та лікувальне обладнання. Але часто бракує дорогих препаратів, засобів догляду та гігієни, щоб виходити саме покинутих малюків. У бюджеті лікарні коштів на це не вистачає, тому допомагають благодійники. Це діти, на яких просто не вистачає средств в лікарні. Це діти брошені, яким потрібні елементарні памперси, то, чого лікарня не може закупати. Ми будемо благодарні за дитину
одежду для детей без опеки, за кроватки детские, за манежи. В общем-то, все предметы ухода, которые необходимы новорожденному или грудному ребенку. Взявся допомагати центру Руднєва і один з благодійних фондів Дніпра. Меценати та медики підписали меморандум. Домовилися, лікарі озвучуватимуть нагальні потреби, благодійники доставлятимуть необхідне. Якщо ми говоримо про дітей, тим більше дітей брошених, у них немає абсолютно нічого. Тому тут потрібна допомога будь-яка, щоб була конкретика в наших письмах, зверненнях до меценатів. Ми прописуємо конкретно, детально, що потрібно, в якому кількості. Альона Гребельник, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Увага всім! На Дніпропетровщині сьогодні пролунали сирени. Так в регіоні перевірили систему централізованого оповіщення населення. Вона потрібна на випадок надзвичайних ситуацій, аби вчасно проінформувати населення. Тривога була навчальна, сигнал тривав 3 хвилини, кажуть в управлінні цивільного захисту Дніпровської міськради. Систему центрального оповіщення перевіряють кілька разів на рік, аби пересвідчитися, що вона справна і готова до використання будь-якої миті. Почувши сирену, слід увімкнути радіоприймач або телевізор і прослухати повідомлення. Далі діяти за інструкціями, наголошують спеціалісти. Ці мероприятия проводяться з целью перевірки роботи самої системи, апаратури, готовності людей включенню і постійний контроль, обеспечення постійного контролю за роботоспособністю системи. В Дніпрі у нас є 39 электрических сирен, которые включаются с пульта централизованно, дежурные включают. Всего по городу у нас в наличии 180 электрических сирен. Ми поцікавилися у дніпрян, чи знають вони, що треба робити, почувши сирену. Воєнного стану немає, але у нас на території нашого государства то, как бы, конфлікт воєнний відбувається, війна, в принципі. Тому я думаю, да, ну, надо такое проводити, это учебное, но иди знай, сегодня учебное, завтра, ну, пусть лучше учебное будет. Отношусь к этому как-то, знаете, спокойно, но на всякий случай проверил вот городские основные порталы информационные. Я видела, если услышали сигнал в транспорте, следовать дальнейшим указаниям. Но я надеюсь, что по-настоящему этого никогда не придется делать. Читал новости, что это, скорее всего, тревога. Проверка системы, да. Инструкция обычно заранее, ну, как бы, публикуется и нужно, ну, следовать согласно инструкции. Так было написано. Ну, зайти в телефон, посмотреть новости, соответственно. Дощова каналізація з нуля. У Дніпрі на вулиці Моніторні 7 на фініші будівництво зливової каналізації. Її там ніколи не було, тому після кожного дощу місцеві потрапляли до своїх будинків в брід. Наразі роботи виконали на 80%. Вони були досить складними, бо каналізація глибока, ґрунти на миті. Деякі зони потребували додаткового укріплення. По завершенню робіт заасфальтують дороги та облаштують тротуари. Загалом на цей проєкт з міського бюджету витратили понад 8 мільйонів гривень. Здесь проложили 208 метрів труби, не считая до підключення дождеприйомних камер. Установили 10 дождеприйомних камер монолітних, построили 9 колодців, ну і врізались в существующий колектор дождевой. Проблема вже вирішена, і вода, яка потрапляє з арки і просто дощем згори, вона вся збирається в дощовий колектор і йде за своїм призначенням в загальну систему. А на житловому масиві Лівобережний 2 реконструюють дощову каналізацію. Роботи обмежені провулком Крушельницькою, Донецьким шосе та вулицею Богомаза. Ремонтники збільшать там кількість дощоприймачів і підключать їх до дренажної системи Дніпра. І після злив вода стікатиме туди, а не стоятиме калюжами у дворах багатоповерхівок. Підрядники говорять, ставлять пластикові труби, вони мають безліч переваг. Роботи планують завершити найближчим часом. По проекту предусматривалось, мы должны были уложить 245 метров трубы. На данный момент нам осталось закончить работы, это 7 метров трубы, соединить по сути два колодца. Все остальные работы, именно сантехнические, уже выполнены. Были смонтированы новые колодцы, ливнеприемные, дождеприемные камеры.
До опалювального сезону Дніпро готове, кажуть у міськраді. У місті вже кілька років займаються комплексною модернізацією котелень. Міняють котли, встановлюють нові насоси, ремонтують інше обладнання. Оновлюють також ізоляцію на теплотрасах. Тому котельні почнуть подавати тепло, як тільки на вулиці стане зимно. Як Дніпро готували до життя в холодну пору року, розкажуть наші журналісти. Іван Шмако вже багато років мешкає у багатоповерхівці на житловому масиві Тополя. У будинку централізоване теплопостачання, але в квартирах взимку не так тепло, як хотілося б. Каже, останні роки, хоч і теплорозподільний пункт в них поряд, в оселі доволі прохолодно. В той же час комунальні витрати просто спустошують гаманець. Прохладно буквально, ну, літ 5 останніх точно прохладно. Я недоволен, например, количеством денег, которые мы платим за отопление и тем качеством отопления. Я очень недоволен, при том, что у нас счетчик в доме стоит. У нас потребление считается, ну, очень гуманное. Все равно це недостатньо. Щоб змінити ситуацію з опаленням, у Дніпрі комплексно ремонтують котельні. Цього року модернізували найбільшу в місті по вулиці Космічній 10. Вона опалює житлові масиви «Перемога» та «Сокіл». Це майже 200 тисяч дніпрян. Аби вона безперебійно і якісно забезпечувала квартири теплом, котельні цілком замінили один із п'яти котлів. Що дали цей котел? Це составляюча, як говориться, одне із сердець, яка цього залу знаходиться. На ньому починається весь плавний пуск, на ньому починається запуск отопительного сезона. Как бы остальные котлы потом подключаются и идут в работу. Поскольку этот котел очень важен и он как масштабно здоровый, поэтому если будет температура свыше 20 градусов или 15, без него просто не будет того качества КПД тепла выдачи населения. У міськраді кажуть, програма з модернізації міських котелень триває понад 4 роки. До робіт підходили комплексно. Замінювали та ремонтували котли, насосне і технологічне обладнання, газові горілки. Завдяки цьому економія блакитного палива по окремих котельнях нині досягає від 35 до 55%. В следующем году у нас под модернизацию попадает еще 19 котелен. Это точно такая же будет комплексная реконструкция. Мы приобретаем самое дорогостоящее оборудование, самое энергоемкое, самое современное. Готуючись до зими, комунальники капітально відремонтували 40 котлів, встановили понад 35 нових насосів та замінили велику кількість теплоізоляції на трубах. Кажуть, залишилося зробити ділянку довжиною десь 35 кілометрів, щоб повністю закрити це питання. Тож Дніпро готовий до опалювального сезону, переконують міські посадовці. І як тільки з'явиться потреба, котельні почнуть подавати тепло до шкіл, садків, лікарень та житлових будинків. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Місто мрії. У Дніпрі пройшов форум авторів та активістів програми «Бюджет участі». Це конкурс ініціатив городян, які прагнуть зробити життя у місті та на власному подвір'ї зручним і комфортним. Учасники форуму поділилися досвідом та познайомилися з уже реалізованими проєктами. Цьогоріч містяни подали на «Бюджет участі» понад 500 ініціатив. Найпопулярніші категорії – освіта, благоустрій та інфраструктура і культура. У 2020-му на реалізацію проєкту з міського бюджету виділили понад 40 мільйонів. Проголосувати за них дніпряни можуть до 6 жовтня включно. Проект, який зараз на голосуванні, це «Читаємо разом» на Криворізькій. Цей проект теж зв'язаний з бібліотекою. Це наше вже третє приміщення бібліотеки, яке ми хочемо теж улучшити. Там зараз заключається вся тема в тому, що ми хочемо зробити його більш комфортним, увеличить количество книг, которые у нас есть, также осовременить зал и сделать его более комфортным для наших читателей. Эта программа как раз и направлена на то, чтобы обеспечить тесную коммуникацию между владой и громадой, чтобы саме влада чула громаду и розуміла її, а громада розуміла, що влада – це ті самі люди, які бажають також змінювати наше місто на краще. Зараз у нас іде голосування за проєкти. Переможців ми визначимо за результатами голосування, бо переможцями стають саме ті проєкти, за які найбільше проголосують мешканці міста. У Дніпровській політехніці вже тиждень працює унікальна лабораторія для навчання студентів спеціальності електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. У виші, кажуть, дуальна система освіти, що поєднує теоретичні заняття з практикою, дає гарні результати. Вона допомагає студентам отримати професійні навички ще в аудиторіях вишу і стати більш конкурентоспроможними на ринку праці. Бачила Smart Grid і Олександра Філь.
Четверокурсник Ігор навчається на кафедрі електроенергетики в Дніпровській політехніці. А віднедавна хлопець став поєднувати навчання з роботою, працює за фахом. Каже, навички, здобуті на практиці, безцінні, тому прикладні заняття в університеті не пропускає. Коли на роботі приходиш, смотриш на обладнання, завжди такий вау-ефект, коли воно там працює, там гудить, все туди-сюди. Але вже якесь представлення... в том числе базовое какое-то, имеешь об этом, в любом случае, не страшно. Это данные знания по тому, что мы изучаем на парах, особенно на этом курсе, нам очень понадобится сейчас. При роботі на производстві і в будущому тим більше. Інноваційну лабораторію Smart Grid для набуття практичних навичок у виші відкрили тиждень тому. Вона для студентів електротехнічного факультету. Тих звідти не вигнати. Замикайте перший кінцевий вимикач, який бачите. Значить, чорненький. Доводьте штангою. Так. І він на нього треба натиснути. Ні. Так. Пан Морозов. Так. Покажіть, так. Бачите? Увидів. У політехніці кажуть, у них підхід «завчи, склади, забудь» не працює. Студенти ще під час навчання мають зрозуміти базові принципи роботи специфічного обладнання і вміти з ним управлятися. Тому інноваційні лабораторії – гарне доповнення до теоретичних лекцій. Практичні заняття наближають студентів до майбутньої професії та допомагають стати якісними спеціалістами. Тут студенти виконують роботи з практичних занять, вони вивчають обладнання не просто на папірцях, вони мають можливість ним покерувати, вони мають можливість доторкнутися до нього, що важливо, але в умовах лабораторії, оскільки у реальному житті не завжди до нього може доторкнутися, у реальному житті воно під напругою. В університеті розповідають, практичну лабораторію в одній з аудиторій облаштували місцеві бізнесмени, роботодавці, до яких після навчання працевлаштовуються студенти політехніки. Таким чином пришвидшується адаптація студента і майбутнього співробітника до умов конкретного роботодавця. Роботодавець отримує ефект, який полягає в тому, що мінімальний термін адаптації працівника, і наш студент, він стає на голову вищим, і він пришвидшує своє, якби, професійне зростання в умовах, які створюють ці роботодавці. Зараз на електротехнічному факультеті університету діють 7 лабораторій за різними напрямками підготовки студентів. Ще кілька нині монтують. Олександра Філь, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Еко-тиждень учні Кам'янської гімназії номер 11 організували і провели для однолітків цикл занять на тему «Екосвідомість». Найголовніше, над чим міркували, як допомогти планеті одужати і зберегти навколишній світ для прийдешніх поколінь. Забруднення шкідливими речовинами, питної води та повітря, вирубка лісів та масове використання пластику. Технічний прогрес за останні 100 років наблизив людство до екологічної катастрофи. Нагадати оточуючим про необхідність берегти навколишній світ вирішили учні Кам'янської гімназії номер 11. Протягом тижня вони розповідали одноліткам про турботливе ставлення до екології та виховання екосвідомості. Міцність своїх переконань доводять власним прикладом. Я почала свою сім'ю саме заохочувати. Ми з ними купили і вишені серветки, і фатинові мішечки, екосумки. Ми почали дуже активно не використовувати пластик і почали навіть розповідати нашим друзям. Хоча б кожен другий почне замислюватися над своїми діями. Тобто дитина йде, несвідомо кидає пляшку в траву. Ну, це неправильно. Якщо кожен почне свідомо про це замислюватися, то це буде круто. Ми почнемо берегти нашу планету. Еколекції школярі підготували та провели самостійно. Біля дошки одні учні проводили урок, інші за партами разом з педагогами їх уважно слухали. Вони пояснили, що таке екологія, вказали на свідомість екологічну, безпосередньо розказали про глобальні проблеми людства, проблеми нашої Дніпропетровщини, ну і відповідно міста Кам'янського. Тобто завдяки цьому ми змогли підвищити свідомість наших учнів до проблем, саме екологічних проблем людства. До екотижня долучилися також Центр молодіжних ініціатив Кам'янського та екологічний департамент. Вони розповіли школярам про стан екології на Дніпропетровщині, про пости екологічного моніторингу та діяльність міської влади з покращення стану навколишнього середовища. А ще діти пройшли тести на знання чинників, що впливають на екологію. Ми як департамент завжди відкриті до діалогу, особливо якщо в цьому зацікавлена молодь. Хочу подякувати тим молодим ініціативним людям, які
які приділяють достатньо уваги питанням екології, адже питання екології – це питання нашого майбутнього. І якщо є такі діти, які піклуються і розуміють, що це саме така екологія, наскільки це важливо, то ми впевнені, що все-таки в нас є екологічно чисте майбутнє. На сам кінець учням презентували додаток «Еко-хайк». Це застосунок, що дозволяє користувачам позначати на карті забруднені сміттям ділянки, які згодом зможуть прибрати екоактивісти. Олександра Філь, Ірада Акімова, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий». Рейдерське захоплення ринку. 58-річний чоловік загарбав ринок у Дніпрі. Держреєстратор за липовими документами незаконно оформив юрособу у державному реєстрі, змінив власника та керівника ринку. Так, у 2018 році аферист позбавив законного власника майнових прав на ринок і силою захопив об'єкт. Нацполіція області провела обшуки, вилучені документи та електронні носії з інформацією, які можуть бути доказами у суді. Слідство триває, встановлюють усіх учасників оборудки. Ринок повернули законному власнику. Було відкрито кримінальне провадження, в рамках якого проведені слідчі дії, а саме обшуки за місцем мешкання фігуранта, а також у адміністративній будівлі ринку. Наразі чоловік затриманий, йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Студенти-легкоатлети вийшли на старт. У Дніпрі пройшов чемпіонат міста серед вищих навчальних закладів. На бігових доріжках стадіону «Олімпійські резерви» студенти змагалися в бігу, стрибках, метанні спису та штовханні ядра. Загалом майже 400 спортсменів. Хто з них швидше бігає та вище стрибає, знають журналісти «Відкритого». 100 метрів за 11 секунд. Стільки знадобилося для перемоги студенту третього курсу Інституту фізкультури та спорту Никиті Капітонову. Спортсмен каже, головне – це правильно розрахувати свої сили. Старт програв. Зі стартом не дуже вийшло. Але вже на половині дистанції я вирвався вперед і впевнено добіжав до кінця. Я знав, що вийшло, що я виграв. В першому забігі, коли проход фінал був, я не додав в кінці, знав, що залишились сили і зберіг їх на фінал. У жінок на цій спринтерській дистанції першою на фініші була 16-річна Софія Чумак. Вона навчається в обласному училищі фізичної культури. Переможний результат – 12,8 секунди, і це особистий рекорд дівчини. После вот этого карантина много чего потерялось, много надо было стараться, чтобы хотя бы сейчас было 12-8, надо было на этот результат работать. Ну, я за себя рада. В іншому секторі стрибків у довжину не було рівних 19-річній Інні Сидоренко. У своїй найкращій спробі спортсменка показала результат 5 метрів 94 сантиметри. Дівчина розповідає, вона навчається у консерваторії імені Глинки і поєднує заняття академічним вокалом з професійним спортом. Не скажу, що це кращий результат, тому що місяць назад я вже соревнувалася на чемпіонаті України. Ну, і коли я готувалася до чемпіонату України, я показала на цьому ж стадіоні результат 6.14. Сьогодні мені не вдалося справитися з вітром, тому результат немного хуже. Бігові естафети – це завжди родзинка будь-яких змагань. Естафета 4 по 100 метрів проноситься миттєво. Для спортсменів необхідно не проспати старт і вчасно передати естафетну палицю партнеру по команді. В жіночій естафеті 4 по 100 метрів перемогла команда Інституту фізичної культури. Натомість чоловічій найкращий результат показали бігуни Університету внутрішніх справ. Для них перемога стала легкою і невимушеною, кажуть хлопці. Спокійно. Легко, не напрягаюсь. То есть мы бы готовились на это. Слаженная команда, хорошая передача, тренерская, ну, работа провела верно. Легкоатлетичний чемпіонат Дніпра серед вищих зібрав 18 команд. Загалом майже 400 спортсменів. На бігових доріжках в секторах для стрибків змагалися як любителі, так і досвідчені легкоатлети. Радує те, що достатньо велике кількість людей, вот, участвует в соревнованиях и неплохие результаты. Особенно вот
в бар'єрном бігі, в прыжках, в длину, я ще всі результати не знаю. Ну, 100 метрів неплохо пробіжали. У другий день змагань спортсмени розіграли медалі у бігу на середній дистанції, потрійному стрибку та штовхання ядра. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». І на сам кінець про погоду. В Україні оголосили штормове попередження на 30 вересня, 1 та 2 жовтня. Синоптики попередили про грози, рясні дощі та сильні пориви вітру до 20 метрів за секунду. Погоду на Дніпропетровщині сьогодні зумовив циклон з південного заходу та його атмосферні фронти. У регіоні цілий день дощило. На Карпатах і 1 та 2 жовтня температура повітря вночі суттєво не зміниться, а в день стовпчик термометра показуватиме 15-20 вище нуля. Такою була остання інформація випуску. Бажаю, нехай у вас завжди буде тепло на душі. А більше новин читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить!